Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і також дякую всім телеглядачам каналу АТР, які продовжують нас дивитися, і також вітаю тих, які щойно до нас приєдналися. І сьогодні майже годину ми будемо розмовляти із Артуром Герасимовим. Він обраний народним депутатом від партії «Європейська Солідарність» і в парламенті 8-го скликання. Він був очільником однієї з найбільших фракцій, це блок Петра Порошенка. Дякую, пане Артуре, що завітали до нас, і добрий вечір. Вітаю вас, і вітаю телеглядачів, і вітаю, звичайно, наш український Крим. Я сказав, що ви очолювали одну з найбільших, це була найбільша фракція блоку Петра Порошенка минулого скликання, 8-го, тобто де юре ви ще залишаєтеся депутатом 8-го скликання, але це просто питання часу, коли ви станете депутатом 9-го скликання. Блок вже Європейська Солідарність, та колишній блок Петра Порошенка, він отримав 22 мандати у Верховній Раді України. Правильно? Ні. Наразі за плюс два мажоритарника. Наразі фракція складається 23. вже з 27 чоловік. 27 чоловік. Отже, ви 11-й йшли по списках. Фракція була велика 8-го скликання. Взагалі, як вибиралися люди? Ви маєте на увазі 8 чи 9 скликання? 9 скликання. Щоб, наприклад, списочники. Ну, по-перше, я б хотів, знаєте, на якому моменту акцентувати увагу. От ви кажете, найбільша фракція 8-го скликання. Так, це правда. Ми були найбільшою фракцією і завжди всі проєвропейські, проукраїнські закони, які допомагали нам боротися з агресором, боротися з окупантом українського Криму, боротися з окупантом українського Донбасу, наша фракція давала найбільше голосів. Але коли ми говоримо найбільша, то на початку в нас було приблизно 140 народних депутатів. Ви знаєте, для результативного голосування потрібно 226, а для конституційного голосування 300 голосів парламентарів українських. І саме тому у 8-му скликанні, звичайно, майже всі рішення голосувалися, коли ми об'єднувалися з представниками Народного фронту, Самопомочі, Батьківщини, Радикальної партії. Тобто оцей компроміс, оце напрацювання найбільш ефективних рішень, воно працювало. Сьогодні найбільша фракція складає більш ніж 250 народних депутатів, тобто «Слуга народу» от на сьогодні має монобільшість, і сьогодні саме ця партія може одноосібно приймати рішення. Добре чи це погано? Ви знаєте, можу сказати, ми як можемо швидко дуже піти у доброму напрямку, але також досить швидко можемо піти у недоброму напрямку, тому що сьогодні поряд з щирим бажанням щось змінити, ми дуже часто бачимо певну непрофесійність новообраної команди. І навіть от у питаннях, коли почала працювати підготовча група до першого засідання, ми отримали пропозиції від новообраної команди відносно того, як вони планують скоротити комітети. Чи треба скорочувати комітети? Так, їх треба скорочувати. І ми цю ідею підтримали, тому що навіть в парламенті 8-го скликання ми голосували за цю ідею, яку пропонував один з членів нашої команди, спікер парламенту Андрій Володимирович Парубій. Але як? Тому що сьогодні, що ми бачимо? Наприклад, вони пропонують об'єднати комітет з реінтеграції окупованих територій і комітет з прав людини. Але от просто один приклад наведу, який є дуже важливим з розуміння взагалі, що це об'єднання не є правильним, не є ефективним. Коли ми говоримо про реінтеграцію території, про боротьбу за повернення українського Криму, за боротьбу за повернення українського Донбасу, то це якась справа більшості. Це справа тих, хто має найбільше представництво в Кабінеті міністрів, справа тієї політичної сили, яку представляє президент України. Тобто, що стосується реінтеграції, це першочергові завдання, першочергова справа якраз «Слуги народу». Коли ми говоримо про права людини, то це набагато більш ширше поняття, і його якраз мають займати ті, хто не входить до монобільшості, ті, хто не входить до коаліції. Це якраз, знаєте, таким чином контролююча функція, коли контролюються ті, хто тримає владу. І тепер до вашого питання, яким чином обиралися народні депутати до нашої політичної сили. Перш за все, ми відштовхувалися від поняття
ефективне оновлення. І коли хтось говорив про повне оновлення, що ми не будемо взагалі мати справу з депутатами попереднього скликання, ну, сказати, що в попередньому скликанні не було патріотичних професіоналів, професійних людей, які боролися за Крим, за повернення Донбасу. Якщо сказати, що, наприклад, Мустафа Джемілєв, який є парламентарем попереднього скликання, є непатріотичною чи там непрофесійною людиною, яку не треба включати до списку, а ви знаєте позицію деяких партійних сил, які пройшли за парламенту, то ми вважаємо це невірним. Головний принцип був – це найбільша ефективність. Друге – це концентрація і сплав, от найкращий сплав молодості і тих, хто не був в парламенті, і тих фахівців, які володіють досвідом і конституційною пам'яттю оцих змін. І саме тому ви в нашому переліку побачите генерала Забродського, бойового генерала, героя України, який володіє не тільки бойовим досвідом, а й стратегічним баченням розвитку сфери національної безпеки і оборони нашої держави. Ви побачите Яну Зінкевич, ви побачите Софію Федину, але одночасно ви побачите Ірину Геращенко, ви побачите Стебана Кубіва, Ірину Фріз, Іванку Климпуш-Цинцадзе, людей, які володіють досвідом роботи і в уряді, і в українському парламенті. Бо ми розуміємо, що саме такий сплав досвіду і, як то кажуть, молодості, він дає якнайкращий результат. І сьогодні, ви знаєте, відбулася прес-конференція представників Європейської солідарності в українському парламенті. Я маю на увазі тих, хто обраний до 9-го скликання. І ми чітко показали своє бачення і того, як мають працювати комітети, і того, які законопроекти з нашої точки зору мають бути першими. І наостанок, коли ми говоримо якраз про формування команди і про те, як досвід і професійність цієї команди можуть бути використані в Верховній Раді, от ми, наприклад, заявили і щиро вважаємо, ми можемо це дискутувати з ким завгодно, що найкращим в якості керівника Комітету з питань національної безпеки і оборони в українському парламенті може бути бойовий герой України, генерал-лейтенант Забродський. Тому що в нього не тільки бойовий досвід, як я вже сказав, але і стратегічне бачення розвитку цього напрямку. В нього досвід співпраці з країнами НАТО, в нього англійська мова, в нього навчання за кордоном, в нього велика повага від українських воїнів і від українських волонтерів. І хто краще? От хто краще? Ми щиро вважаємо, що це найкраща кандидатура. Коли говоримо про комітет, наприклад, з питань захисту прав людини чи з комітету реінтеграції, в нас є найкращі представники кримсько-татарського народу. Мустафа Джемілєв, ви знаєте, Ахтем Чийгоз. Так, вони є, але, наприклад, в мене питання, а Рефат Чубаров чому не з вами? Ви знаєте, що представники кримсько-татарського народу прийняли рішення йти від різних політичних сил для того, щоб якомога більше представників Меджлісу, представників кримсько-татарського народу зайшли в парламент. Тобто, це було їх рішення, ми завжди з великою повагою ставимося. І ви знаєте, з паном Рефатом Чубаровим ми не тільки працювали в одній фракції, але й працювали в рамках делегації, в рамках парламентської асамблеї ОБСЄ. І те, як потужно, як завзято пан Рефат захищав Україну, захищав український Крим, боровся проти країни-агресора, визиває тільки повагу. Якщо говорити на загал про досягнення вашої фракції, тому що ви її очолювали, була соціологія, яка говорить, що недовіра до парламенту становить 82%. Це вердикт суспільства. На вашу думку, чому такий низький рівень довіри? В чому ви бачите проблему? Дивіться, одразу вам відповім. Да? Перше, якщо ви візьмете рівні довір до парламентів майже всіх країн світу, ви зі здивуванням з'ясуєте, що вони дуже низькі. Це перше. Друге питання. Давайте не забувати, що, на мою точку зору, 8-ме скликання було найбільш проукраїнським скликанням українського парламенту. Тому що чого вартує тільки законопроект про українську мову? Чого вартує законопроект про законопроект низка про декомунізацію? Чого вартують законопроекти про закріплення курсу на НАТО і ЄС в Конституції? Ті, хто казали, що це є невірним, подивіться, яку ревізію курсу, як нас намагаються розгорнути в зворотньому напрямку зараз. І це закріплення в Конституції є дуже серйозним запобіжником від цього розгортання. Чого вартують всі законопроекти, які
які допомогли президенту України Петру Порошенку організувати потужну волонтерську, потужну роботу громадськості по здобуттю Томосу Української Незалежної Православної Церкви. Чого вартують законопроекти по підтримці нашої боротьби за звільнення Донбасу і Криму, по відродженню армії. Я можу тут перераховувати дуже багато. Законопроекти, які стосувалися економічної сфери, в тому числі. Законопроекти, які стосувалися, наприклад, Національного банку, які допомогли на сьогодні мати рекордні показники золотовалютних резервів Національного банку, які навіть більше, які були до війни, до 2014 року. Але дивіться, закон про мову був прийнятий лише перед виборами. Що заважало це? А законопроект про закріплення на Конституції – ні. А законопроекти економічні по Національному банку – ні. А законопроекти про національну безпеку – ні. У всіх законопроєктів є своя процедура і є свій час. І давайте не забувати, скільки поправок ми розглянули перед тим, як розглянули той же закон про мову, перед тим, як розглянули той же законопроект про відкриті виборчі списки, які, між іншим, не підписані досі, про тимчасові слідчі комісії, які не підписані. І в 14-му, і в 15-му, і в 16-му. Наприкінці, пане Артуре, що вам заважало, наприклад, про відкриті виборчі списки? Це питання вже 30 років. Скажіть мені, будь ласка, а законопроекти, які були прийняті в 2015 році, наприклад, відносно децентралізації, ми під вибори приймали? Тому що рішення про фінансову децентралізацію було прийнято 1 січня, почати її з 1 січня 2015 року. А рішення, які стосувалися безвізового режиму, і які ми здобули декілька років тому, вони під вибори приймалися? Ви думаєте, якщо жодним чином не прив'язувати це під вибори. Це була кропітка робота 24 години на добу, яка відбувалася всі 5 років. Тому що от ви наводите приклади з останніх місяців, а я вам наведу приклади 3 роки тому, 4 роки тому, 2 роки тому, коли про жодні вибори ніхто не говорив. І на сам кінець, давайте не забувати, що всі ці речі, особливо спротив агресору, вони відбувалися і допомагали країні здобувати реальну незалежність. Реальну незалежність. От треба вдуматися в цей термін. Це була важка робота. І кому це не подобалося? Перш за все, правильно, це не подобалося Кремлю. І саме тому під дуже потужну атаку попали всі, хто ці рішення проводив. Чи попали під цю атаку представники кримсько-татарського народу? Ну, відповідь очевидна. Чи попали під цю атаку всі проукраїнські рішення і ті команди, які проводили ці проукраїнські рішення? Очевидно. І навіть коли, знаєте, були впроваджені рішення, очевидно вигідні для країни, навіть там намагалися очернити це і применшити їх значимість. Я маю на увазі, наприклад, безвізовий режим. Коли сьогодні, ви знаєте, дуже цікаво отримувати купу смс-ок від просто колег, як то кажуть, з попереднього життя, тому що, ви знаєте, я в принципі, декілька років, але це перший раз я попав в політику в 2014 році, коли всі мої друзі, з ким я спілкувався 10-15 років тому, ви знаєте, що нам кажуть? Дякуємо за безвізовий режим, але чому ви не домовилися з Великобританією? Тому що отримати зараз англійську візу – це дуже важка Я думаю, що процедура. Питання візового режиму з Великобританією Україна не може вирішити. Це все-таки справа країни Великобританія. І тому в мене наступне запитання. ЄС, наприклад, Європейський Союз і безвізовий режим, в'їзд в Шенгенську зону. Чи не вважаєте ви, що дав би за будь-якої влади, якщо б були виконані певні умови? І це просто було, само собою очевидним після Революції Гідності 2014 року? Відразу вам відповім, що як людина, яка знаходилася глибоко всередині цих процесів, то скажу так, ніхто нам його не збирався давати. Це перше. І друге, якби не дуже злагоджена, потужна і дуже тяжка робота команди Петра Порошенка, Кабінету міністрів і Української Верховної Ради, Українського парламенту, то ми б цього безвізу не бачили, як не буду казати чого. Дивіться, ви сказали, що це була надзвичайно патріотична команда, яка працювала проти агресора. Я згоден, є плюси і мінуси. У мене тоді запитання полягає, Віктор Медведчук, так? Це людина, яка, я його називаю, вона повстала з попелу.
Мені було там, я ще був підлітком, коли я чув про Віктора Медведчука у свій час, який був очільником адміністрації при першій каденції, здається, Леоніда Кучми. Чому в нього були розв'язані руки за Ще Петра раз, Порошенка? ніхто з попелу не поставив, ні в кого руки розв'язані не були. От зараз, якраз, ви подивіться, що робиться. У Медведчука і у інших персон з команди Януковича і взагалі причетних до московської команди, ви подивіться, вони до кінця квітня 2019 року голову не піднімали. Ви колись чули, що вони збиралися балотуватися в 2014 році чи в 2015 на місцевих? Ні. Зараз вони всі намагалися балотуватися, повернутися в політичне життя. Коли говорять взагалі про цю постать, то давайте не забувати, що навіть коли згадують історію з телевізійними каналами, то телевізійні канали як належали Кремлю, так і належать Кремлю. А от чогось нікого не цікавить, чому зараз, саме зараз, відкрито перекуповується український телеканал ЗІК і стає частиною якого холдингу, ви самі знаєте відповідь. Віктор Медведчук літав в Росію прямими рейсами Ви маєте на увазі, до Москви? наскільки я розумію, літав. Але Чому тоді він літав? не забувайте одну просту річ, що нам вдалося повернути декілька тисяч українських військових, які знаходилися в полоні. Ну, І для Віктор цього це і Медведчук працювало. неодноразово заявляв, що все відбувається завдяки йому. Це правда? Ні, не Що? тільки. Не тільки. І я вам скажу одразу. Чому Віктор Медведчук в законодавчому порядку до нього немає Ще раз, якщо вам цікаве це питання, знаєте що? Запросіть сюди дружин, матерів і родини тих, хто повернувся з полону. Що вони І скажуть? задайте їм одне дуже просте питання. Що б вони обрали? Щоб їх рідні повернулися з полону, чи щоб їх рідні залишалися в полоні? Тому ми зробили все для того, щоб якомога більше повернути. Як пов'язано моє запитання з Віктором Медведчуком і звільненням? А я поясню, тому що ви сказали, що восстав з попелу. Ніхто ні з якого попелу не підіймався. От зараз якраз це і відбувається. Результати виборів. Віктор Медведчук не мав такого впливу десятиліттями. Результати виборів які? Що ви маєте на увазі? Що ви маєте на увазі за результатами виборів? Опозиційна платформа «За життя». Прекрасно. Скажіть мені результати опозиційного блоку 2014 року. Давайте. Скільки депутатів було в парламенті? Тоді не було Приблизно тоді не було цієї фракції. Хвилиночку. В 14-му році про кремлівські, прямо Як про він кремлівські називався? сили опозиційний блок вони Правильно, називалися. це зовсім інша партія. Ні. Давайте не помилятися, там були Віктор Медведчук, народними депутатами зайшла в тому числі і команда Медведчука. Серед них був Віктор Медведчук. А тепер увага, в 14-му, так оце і питання, що вони навіть боялися балотуватися. Я ж вам відповів. З 14-го, вибачте, з квітня 19-го року вони цього не бояться. Це, між іншим, питання до Служби безпеки України, а з ким воно вже знаходиться майже 100 днів. Це питання до нової влади. Чому сьогодні всі ці люди підняли голову? В 14-му, правильно, він не балотувався. Але тепер більш уважно відповім на ваше запитання. Дайте я договорю. Вертикаль Служби безпеки України до грудня і потім до цього до квітня була все-таки президентська. Хвилиночку. Любомир мене звати. Ой, вибачаюся, Любомир. Ви все-таки по прізвищу я буду відчувати себе як відділ. Вибачаюся, Любомир. Значить, питання 1 по результатах. Подивіться, скільки депутатів було опозиційного блоку в попередньому парламенті, приблизно 40, скільки зараз, теж приблизно 40. Це перше. І друге питання. Ви правильно сказали, в 2014 році Медведчук не балотувався. Він навіть подумати не міг про участь в політичному житті України. Сьогодні питання до влади. Давайте не забувати, сьогодні вся відповідальність лежить на моновладі, на трикутнику. Президент України Володимир Зеленський, який має монобільшість в парламенті, яка нічим не заважає сформувати одноосібний уряд. Дивіться, коли ми говоримо на загал про корупцію, ви також згадали про відновлення війська. Так, і всі пам'ятають великий скандал, який вибухнув напередодні виборів, який був пов'язаний із одним з соратників Петра Порошенка. Це пан Гладковський-Свинарчук, але я не хочу його зараз переказувати. Я хочу вам поставити запитання як до очільника підкомітету з питань оборонно-промислового комплексу та військово-технічного співробітництва Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони.
Корупція – це підрив національної безпеки та оборони. Прізвища, які пролунали у 2019 році, це Андрій Рогоза, Жуков. Вони не нові. Для мене особисто вони були не новими, тому що я, як журналіст, який працював в розслідуваннях, я взяв перше інтерв'ю в Андрія Рогози. До компанії Optimum спецдеталь ще було подати рукою кілька місяців. Так? У них стартапи почалися з Інтерсталі ЛТД. Якщо вам цікаво, ви можете подивитися ці сюжети, як він відповідає, перші оборудки на Київському бронетанковому заводі, потім все розвернулося, Жуков і так далі. Що це все було? І коли я особисто підходив до президента Порошенка, тому що я не хочу вживати це слово, ми просто клепали сюжети по заводах: Житомир, Харків, Миколаїв, Київ. І всюди фігурували одні й ті самі речі. Є три елементи моєї відповіді на це питання. Якщо хтось скаже, що не відроджено за 5 років українська армія оборонну промисловість, ця людина бреше чи вона сліпа? Пане Артур, я цього не сказав. Моє питання в іншому полягало. Я не перебивайте, я зараз відповідаю, я вас не перебивав. Чи я по-іншому навіть скажу. Скажіть, будь ласка, чи відроджена українська армія за 5 років? Так чи ні? Скажемо, так чи ні? Вона так чи ні? краще умова, ніж було в 2014-му. Так чи ні? Скоріше за все, так. Прекрасно. Чи відроджена українська оборонна промисловість за ці 5 років? Так чи ні? Не повністю. Ще раз, так чи ні? Бо є нуль, є вектор туди, вектор сюди. Так чи ні? Скажімо, становище краще, ніж було до 2014 року. Прекрасно. Тобто так, я вдячний. А тепер наступне. Я ж чесно говорю. Правильно. Я на це вдячний за чесну відповідь, що ми відродили і українську армію, і українську промисловість. Чи можна це назвати словом відродження? Я не знаю, але стан кращий. Знаєте, ви ж як журналіст, я впевнений, багато разів були на фронті. І тоді, і в 17-му, і в 18-му, і зараз. І є з чим порівняти. Я це говорю, пане Артур. Правильно. Тобто відповідь так і відповідь так. А тепер увага. Третій елемент моєї відповіді. Чи робили ми кадрові помилки? Так, робили. Робили. Бо не помиляється той, хто нічого не робить. Але вибачте, коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, то ми не тільки створили всю антикорупційну інфраструктуру, а ми закрили купу корупційних дірок. І про це ми можемо з вами говорити годинами, тому що я можу говорити з цифрами на руках. Але кому ми закрили ці корупційні дірки? Олігархам. Кому належить більшість телевізійних каналів? Олігархам. Як ви думаєте, нас за це телевізійні канали любили чи ні? А тепер наступне і останнє. Ви знаєте, коли ми говоримо про цей скандал 19-го року, просто нагадаю одне дуже просте питання. Дуже просте. От яке стидліво журналісти вмовчали. Тому що коли скандал вибухнув, ви знаєте, що це не скандал був 19-го року. Це була інформація Д-16, яку в 19-му просто телеканали підняли. З 14-го року. Ні. 14-го. Андрій Рогоза, Любомир, я вас не перебивав. Значить, перше, я не збираюся захищати Рогозу, я з ним не знайомий, з Жуковим не знайомий. Я збираюся захищати принципи. Всі, хто винен, мають сидіти в тюрмі. Суд, докази, тюрма. Крапка. Коли ми говоримо про це, то інформація все пов'язують з вищими особами держави, ви пам'ятаєте, вибух. Але після того, ви пам'ятаєте, терміново зібралася слідча комісія Верховної Ради і проаналізувала незалежно дані з телефонів. Ви пам'ятаєте, що виявилося? Що те, що було показано по телевізійним каналам, не співпадає з тим, що знаходилося в телефонах. Було додано деякі фрази. Додано. І от цю інформацію телевізійні канали не розповсюдили. Я щиро впевнений, що судова система і взагалі слідчі, які цим питанням займаються, Національне антикорупційне бюро і хто там ще, мають з цим розібратися і розібратися. А хто дописав? Журналісти дописали, чи ті, хто їм передавав цю інформацію? Вони розберуться. Але це чомусь телевізійні канали не показали. Чому я це кажу? Тому що чорного піару проти тих, хто відродив українську армію, українську оборонну промисловість, було не менше, ніж інших речей. Дивіться, пане Артуре, це добре, що в нас виникла така дискусія. Тоді в мене інше запитання. Давайте будемо так, як ви мене питали, так чи ні, я вас буду запитувати. Служба безпеки України. Хто очолював, чия людина була на посаді? Це відчолював бойовий професійний генерал Василь Грицак. Чия людина? Це людина, яка була обрана Верховною Радою України. Так, якщо ви пам'ятаєте голосування. Але Служба безпеки України, представлення – це вертикаль президента, правда?
Да, і вона повністю займалася протидією, вибачте, російської агресії. От, ви не звертаєте... це достатньо для мене, цього достатньо. Тобто це було подання, я поясню, звичайно, подання президента України, Генеральний прокурор, подання, і згодом там Верховна Рада змінила законодавство там про юридичну освіту, ми не будемо вдаватися в казуїстику, це людина чия, із чиєї партії, фракції? Стоп. От дивіться. Знаєте, Ні, я завершу думку, просто наші... Любомир, ви завершили думку, а я вам зараз відповім. У нас є година, тобто є час поговорити і подискутувати. Ну, у нас вже півгодини. Я думаю, телеглядачам буде цікаво, маю відповідь. Ви, чи я, звідки, а я оцінюю по професійності. Я знаю, і я думаю, що з часом ця інформація буде повністю відкрита, скільки терористичних актів було попереджено Службою безпеки України під керівництвом бойового генерала Василя Грицака. А я вам можу сказати, що особисто Василь Грицак ходив в бойові операції і був під огнем. Особисто. От ви уявляєте, що зараз керівник Служби безпеки поїде на фронт і буде знаходитися в бойовій операції. Не на фронті просто, а в бойовій операції. Під вогнем, під кулями, під гранатами, під артилерійським обстрілом. І це не зараз, а це, вибачте, в 14-15 роках. Я думаю, згодом ці факти буде відкрито, тому що всі, хто причетний до операції на фронті, вони це знають. Бо повага до Василя Грицака є неймовірною серед тих, хто реально воював і реально займається бойовою операцією. По Генеральному прокурору. Вибачте, хто повернув більш ніж 1,5 мільярда вкрадених Януковичем грошей? Хоча вони були вкрадені не просто, вони були вкрадені дуже, я б сказав, по-розумному, і їх дуже важко було повернути. Але 1,5 мільярди доларів, підкреслюю, не гривень, доларів, це 40 мільярдів гривень, якщо не помиляюся, було повернуто Генеральною прокуратурою під керівництвом Юрія Луценка. Прокуратура зараз втратила функцію нагляду. Реформу прокуратури було проведено Юрієм Луценком. Тому, знаєте, ми можемо говорити дуже багато про моменти, які насаджені телевізором, але давайте не забувати про моменти, які стосуються ефективності роботи. І тепер, знаєте, от що цікаво, намагання постійно зробити таким чином, щоб всі наші надбання були зведені на нуль. І були підкреслені тільки помилки. Чи робили ми помилки? Я вже сказав. Так, робили. Дійсно робили. Але одна з ключових помилок, це помилка була в комунікаційній політиці. Тому що ті речі, які були зроблені в неймовірно важкій ситуації, не комунікувалися. А знаєте чому? Я поясню. Тому що, коли ти нічого не робиш, в тебе є маса часу, купа часу ходити по телеефірах і хаяти кого завгодно. Коли ти працюєш 24 години на добу, в тебе інколи часу не залишається на це. І завершу цю от частину нашої дискусії дуже простою річчю. Я, ви знаєте, відповідав за українську делегацію парламентської асамблеї ОБСЄ і також приймав участь в дуже багатьох міжнародних перемовинах. Так ось іноземці, дуже багато іноземців, вони дивувалися, кажуть, як ви вижили в 14, 15, 16? Як? Коли одночасно війна, окупація, вбивства людей, економічний тероризм, коли вам закрили транзит в інші країни, коли у вас на межі колапсу була банківська система, коли фінансова система була на межі колапсу, коли і все це одночасно, як ви вижили? А ми не тільки вижили, ми стали могутнішими. І вибачте, коли нам передали на казначейському рахунку 108 тисяч гривень, новій владі було передано десятки мільярдів гривень, це тільки на єдиному казначейському рахунку. Я не говорю про резерви Національного банку, десятки мільярдів доларів, які найбільші є з 13-го року, навіть з тим порівняно те, що було до війни. Пане Артуре, я дякую за вашу відповідь. Ви ж бачите, я вас не перебиваю, так? Я хочу просто завершити свою думку, ви мене перебили, я вам дам висловитися. Я просто не хочу, щоб в нас розмова перетворювалася в якесь там перекрикування один одного. Я завершу свою думку попередню. Ви визнали, що СБУ і Генеральна прокуратура то були в вертикалі президента за поданнями Петра Порошенка. І все ж таки я хочу повернутися до оборонки, щоб наші люди зрозуміли, для чого я зробив такий вступ. Взагалі піддослідність розслідування і кримінальних проваджень, які стосуються оборонного комплексу, належать Службі безпеки України, військовій прокуратурі, яка входить в структуру Генеральної прокуратури України. А ви не помиляєтесь? Ні. А ви взагалі знаєте, що таке підслідність, яка стосується державних службовців, а там державні службовці, да, категорії А? От я не помиляюсь.
Я не помиляюсь, пане Артуре, тому що Тобто НАБУ до цього не має жодного відношення? Я вам більше скажу. Згодом НАБУ мало, але дуже багато проваджень було. Ну, якщо ви Згодом? хочете, Це з 16-го року ви маєте на увазі? З моменту 16-го, створення? Так. Я вам просто можу банально пояснити як народному депутату. Мені не треба пояснювати. Просто якщо ви вже хочете так говорити, я особисто проходив як свідок по одному кримінальному провадженню, яке стосувалося розкрадання коштів на Київському бронетанковому заводі. І мене допитували слідчі військової прокуратури, пане Артуре. І паралельно цю справу вела Служба безпеки України. Служба безпеки України мала прийти на завод о 10-й годині. Любомир Ференц, як журналіст, там знаходився о 7-й. Пане Любомире, я не спростовую. Я вам кажу, що ви забули в цьому ланцюжку згадати Національне антикорупційне бюро. Ми його згадаємо. Ні, ви згадуєте одразу. Ми згадаємо. Ви самі сказали, з 2016 року. Кримінальні провадження до 2016 року були піддослідні Служби безпеки України і військовій прокуратурі, яка є складовою Генеральної прокуратури України. Правильно? Правильно. З 2014 року є дуже багато кримінальних проваджень. Люди зсередини структури Укроборонпрому робили заяви щодо тих людей, імена яких пролунали у 2019 році. Нічого не було зроблено. Ці люди, яких прізвища пролунали у 2019 році, спокійно собі їздили на оборонні заводи до 2019 року. І просто заробляли. Де були ГПУ і СБУ, які поясню, зараз. Ви знаєте, у нової влади вже є керівник Служби безпеки, ви знаєте. Да? Ну, він тимчасово виконуючий обов'язки, але це керівник. Зараз я впевнений, що вони подадуть кандидатуру і проголосують призначення Генерального прокурору. Я впевнений, що в них є всі важелі для того, щоб закінчити розслідування, яке, як ви кажете, не було закінчено, і передати справу до суду, і після того зробити так, щоб ті, хто винен, має сидіти в тюрмі. Моя позиція тут дуже проста. Винен в тюрму. Крапка. До 2019 року чому цього не було зроблено? Питання банальне. Що заважало правоохоронним органам, на очільниками яких були люди Петра Порошенка? Нічого не заважало, але давайте не забувати, в тюрму саджають не правоохоронні органи, в тюрму саджають суди. Так чи ні, Любомире? Правильно. Правильно. Так, я згоден з вами. І тут одразу можу сказати, що багато справ знаходяться якраз в судах. Так реформа судів відбулася, здається. Петро Порошенко говорив про Верховний Стоп, правильно, і це підтверджено і нашими міжнародними партнерами, бо, як то кажуть, нет пророка в своєму отечестві. Але в тому, що стосується судової реформи, ви теж маєте знати і казати правду телеглядачам, що вона починалася з Верховного суду, було створено також зверху антикорупційний вищий суд. Після того, ви знаєте, середня ланка апеляційні суди, почалася реформа. На первинній ланці елементами реформи вона не закінчена. Вона там майже не починалася. Там було проведено тільки два елементи: електронне декларування суддів. І, ви знаєте, після того багато суддів просто полишили цю роботу. І другий елемент – це в тому, що стосувалося оцінюваного, от воно пішло. Але первинний елемент не закінчений. Коли ми цю реформу починали, нам всі фахівці, і національні, і іноземні казали: хлопці, до 10 років має піти. Ні, ми казали, в нас немає цього часу, треба якнайскоріше. Чи закінчили ми цю реформу? Ні. Ні. Але чи правильно її робили? Так, правильно. І між іншим, те, що стосується Верховного суду, те, що стосується створення Вищого антикорупційного суду, підтверджує, що ми все робили вірно тут. Хоча і трохи ці всі процеси тягнулися. Нічого, довго. знаєте, тоді ви можете сказати, що процеси тягнулися. Порівняйте Україну з багатьма іншими країнами світу, які співставні по території, населенню, історії, по-іншому. Візьміть половину європейських країн. Скільки там проводилися судові реформи? Просто проаналізуйте. Наприклад. Та будь-які, починаючи від Польщі і всієї Східної Європи, і закінчуючи Старою Європою. Наскільки Польща проводила реформи? Я вам не підкажу, але більше, ніж ми, набагато. Ну, все-таки Польща, плюс-мінус, вона є сучасником незалежності України. У них ці процеси почалися скоріше, а тепер тоді в мене запитання, правильно, Любомир, все працює, а тепер ні, а в нас ні. А я вам поясню, тому що в нас всі реформи майже розпочалися тільки з 2014 року. Тому що до 2014 їх не було взагалі, від слова взагалі. І ви це знаєте краще за мене. Так, я це знаю краще за... Я не хочу казати за вас деякі речі, але принаймні оборонка показала, що деякі речі я знаю краще за вас. Що є піддослідністю і не піддослідністю. Наприклад, ви говорите про успіх Національного антикорупційного бюро України, чи не успіх, так? Але гордитеся антикорупційною реформою, так?
Тоді НАБУ добре працює чи погано? Я поясню, стоп. НАБУ створене повністю вірно, і те, що воно було створено, це повністю вірно. Те, що було незалежність, це повністю вірно. З цим ви будете сперечатися, чи ви підтримуєте цю думку? Те, що воно є повністю має бути повністю незалежним, і те, що воно було створене, це вірно? Так, це факт. Це факт. Ви знаєте, хто був ініціатором і хто дав найбільше голосів в парламенті? Ініціатор Петро Порошенко. Найбільше голосів дав блок Петра Порошенка в українському парламенті. Згодні «Європейська солідарність». Команда Петра Порошенка. Як воно працює? То, якщо не помиляюся, в тій же Польщі, тільки з 3-го складу антикорупційного бюро національного, воно почало працювати значно більш ефективніше. Польщі антикорупційне бюро? Якщо не помиляюся, так. Там якраз часто в Україні згадують досвід, можливо, Румунії. Директорат це називається. Ну, в Румунії, Румунію часто порівнюють, але в Польщі теж воно є. Теж воно є, і якщо не помиляюся, воно там пройшло декілька ротацій, і значно це підвищило ефективність роботи. У НАБУ є свої успіхи, я не буду з цим сперечатися, але чи могло воно працювати краще? Так, могло. Як все в цій країні. Але давайте не забувати. Ми говоримо про те, що визнано всіма нашими іноземними партнерами. Всіма. Що та кількість реформ, реальних, підкреслюю, реформ, спрямованих на здобуття реальної незалежності, і енергетичної, і фінансової, і військової, і оборонної, за ці 5 років перевищило все, що було зроблено за попередні 23 роки, з 91 по 14. Давайте я уточню трохи це, що ви так, я не заперечую ваші слова, але наші міжнародні партнери, так, закордонні, вони сказали, там трохи буде по-іншому це звучати. Вони сказали, що справді вони визнають, що така кількість реформ, яка була проведена за останні 5 років за президентства Петра Порошенка, це справді успіх для нашої країни, і стільки не було зроблено, але вони сказали, можна все було робити активніше, швидше і з більшим ефектом. Прекрасно, Любомир. А тепер увага. Польща робила свої реформи. Чи вона мала в цей час вбивства громадян десятками тисяч? Чи мала вона агресію? Чи мала вона обстріли? Чи мала вона економічну блокаду? Чи мала вона заборону транзиту? Чи мала вона фінансову кризу? Відповідь – ні. Тому давайте говорити правду. Я спілкувався особисто майже з усіма послами Великої Сімки, Європейського Союзу під час іноземних перемовин. Ще раз вам кажу, вони говорять, що зроблено найбільше. І це дискусійне питання, чи можна було зробити більше. Тому що не забувайте, ми робимо все ще під час війни, під час окупації українського Криму і під час окупації українського Донбасу. І ви тільки уявіть собі, як би було, якби, наприклад, ті десятки, навіть сотні мільярдів гривень, які ми зараз спрямовуємо на сектор національної безпеки і оборони, ми спрямували на підтримку української економіки. Якби, наприклад, уявимо, не було війни. Правда, ми розвивалися би скоріше? Так. Але давайте не забувати, для нас ключове сьогодні є – це підтримка української армії, підтримка українського воїна. Будемо годувати свою армію, будемо годувати чужу. Дивіться, ви коли говорите про успіхи, у мене таке запитання, яке турбує українське суспільство вже десятиліттями, я би це сказав. От у 2015 році Конституційний суд ухвалив відповідні зміни до Конституції щодо депутатської недоторканності, так? І що заважало скасувати депутатську недоторканність? Нічого, ми робили для цього все. Петро Порошенко подав законопроєкт, його спрямували до Конституційного суду, він повернув це з зауваженнями. І все, після того процедура зараз продовжується. І ще одне питання. Знаєте, коли говорять про депутатську недоторканність, я особисто, от людина, яка сидить перед вами, я нею ніколи не користувався і без неї спокійно проживу. Я особисто є людина, яка голосувала в плюс за всі законопроекти, які стосувалися депутатської недоторканності. Але, знаєте, коли зараз парламентарів тягають просто так до певних силових органів, я маю на увазі ДБР, то про Петра Порошенка? Ні, я маю на увазі парламентарів, і причому і коаліції, і опозиції попереднього скликання, дуже багато людей. І вони, як люди законослухняні, звичайно, відвідуються. І так коли вони... Нічого поганого нема. Ж парламентарі це не каста, пане Артур. Питання не в цьому. Перед законом всі питання, ви знаєте, якщо визивають... Артеміда має бути сліпа. Погоджуєтесь? Хвилиночку, Любомире. Коли
питання не в тому, куди їх запрошують і як, а з якого приводу. Це якби звичайну людину запрошують і кажуть, ви знаєте, там на вулицях недопалки кидають якісь падлюки, да? От ми вас хочемо допитати з цього приводу як свідка. Ви відчуваєте? От я вам даю практично такий самий приклад. Оце, якщо я не можу просто відкривати ці речі відносно того, Ви що ви хочете знати, задавали. як з недопалками в нас ситуація в країні розказати вам в 2014 році, коли в мене було куріння в тому місці, не було відведено, да? Я сказав, давайте, хлопці, складаємо адміністративний протокол. Вони не хотіли його робити. Я вам відкрито говорю. Так от я вам кажу, Я наполіг, як законослухняний громадянин. Я вам пояснюю зараз, от просто порівнюю причини, за якими тягають дуже багатьох нардепів з Самопомочі, між іншим, з інших фракцій, з Народного фронту, з Блоку Петра Порошенка. От я просто порівняв це, як от звичайну людину з цього приводу, який ми з вами тільки що проговорили, будуть тягати. Чи була вона свідком колись, що кидають недопалки на вулицях? Ну, звичайно, всі ми це бачили. Але ви уявіть, от людину просто беруть. І? Так, Державне бюро розслідувань, це не є піддослідність Державного бюро розслідувань. Що ви маєте на увазі? Недопалки. Я вам приклад навів. Я вам навів приклад. Так ні, він трохи натягнутий, пане Артур. Тяне. Тому що визови дуже безглузді. А що стосується, спитайте у тих, хто вже там відвідав, там десятки народних депутатів були. А в тому, що стосується Петра Порошенка, то ви знаєте, от коли Державне бюро розслідувань, підкреслюю, держава, відкриває справу за звільнення українського Донбасу, ви знаєте, про що я кажу. Коли державне, підкреслюю, держава, бюро розслідувань відкриває справу за те, що українські моряки на українських кораблях йшли з української Одеси до українського Маріуполя, до захисту Азовського моря, відкриває справу, всупереч рішенню Гамбурзького міжнародного трибуналу, да? Коли відкривають справи проти проєвропейського, проукраїнського телеканалу «Прямий», не помічаючи нічого іншого, і взагалі там майже все надумане, то Петро Порошенко ходив і буде ходити для того, щоб захищати і український медійний простір, і українську армію, і українського воїна. І ми будемо завжди командою підтримати будь-які дії, які це захистять. Відкриті ж такі справи. Така справа є, Любомире, що значить така справа є? Але Петро Порошенко там не є підозрюваним. Так. На даному етапі. В справі щодо... Петро Порошенко і не буде підозрюваний, тому що там взагалі нічого немає. Але, от знаєте, от ви задаєте дуже багато питань, багато журналістів задають питання, а що ж там в ДБР відбувається? Тому що з того боку дуже багато інсинуацій. Це за заявою Андрія Портнова. А тепер увага. Слухайте, а чому у Портнова документи з'являються секретні з ДБР? Ви от поцікавтеся у пана Романа Труби. Він у нас був 2 тижні тому. Я думаю, він заперечив. Він заперечив, що він не спілкується з Андрієм Портновим, він не знає. Звичайно, вони, мабуть, з неба падають. Пане Любо, ви розумієте краще за мене, як там все відбувається. Але я вам просто поясню таку річ. Давайте, кому це вигідно? Кому це вигідно, щоб українські державні правоохоронні органи відкривали справи за звільнення українського Донбасу? Кому це вигідно? Правильно, Кремлю. Ви взагалі розумієте? Українська правоохоронна установа з назвою державна, тобто українська в своїй назві, працює і, на мою думку, робить те, що вигідно кому? Кремлю. Тобто це означає, що якщо Україна політико-дипломатичними і будь-якими іншими методами буде робити все для звільнення українського Криму, що це означає? Це що означає? Що Державне бюро розслідувань відкриє справу за звільнення українського Криму? Логіка ж один в один. Ми кримсько-татарський канал. Перший кримсько-татарський, тому я не можу уникнути. Ні, хвилиночку. Я правильно сказав? Ви підтримуєте цю мою думку чи ні? Підтримую. Якщо будуть докази, що було якесь порушення, то суд... Ви ж мені так само сказали щодо оборонки. Суд має дати вердикт, і там має бути на документі написано іменем України, правильно? Тобто ви вважаєте, що звільнення 2/3 українського Донбасу – це злочин, і звільнення українського Криму – це буде злочин? Ні. Я так не сказав. Хвилиночку, ви сказали, що якщо звільнено 2/3 українського Донбасу. Якщо буде порушене законодавство України посадовими особами, які є громадянами України, а таке може бути в цій справі? Любомире, в справі про звільнення Донбасу? Ні. В справі про звільнення Криму? Послухайте, ні. Пане Артуре, давайте ми... Ми говоримо зараз про ці два кейси, про ці дві конкретні речі. Дивіться, ви знаєте, що і в кейсі цьому? Ви маєте на увазі звільнення українського Донбасу? Ви знаєте конкретно, що і в кейсі цьому?
Ми питалися, наприклад, пана Романа Трубу, він не хотів нам сказати. Петро Порошенко в жодному провадженні не є підозрюваним. Ну, він це не сказав. І між іншим, от в тому, що стосується ДБР, ви знаєте, що команда Петра Порошенка звернулася до ДБР з проханням відкрито розповсюдити серед журналістів, серед громадськості все, що відбувалося в ДБР. Питання, відповіді, дослівно, до коми. Вони заборонили. Чого вони бояться? Я з вами не можу предметно дискутувати на цю тему, тому що я не знаю, що є в документах Державного бюро розслідувань. Почитайте назву і все, що стосується справи, і ви все зрозумієте. Дивіться, ви кілька разів згадували телеканал «Прямий». Власником є Петро Порошенко чи ні? Ні, Петро Порошенко не є власником телеканалу «Прямий». Але захищати цей телеканал ми, звичайно, будемо. Тому що коли йде наступ на свободу слова, не можна пройти... А яким чином йде наступ на свободу слова і на телеканал «Прямий»? А ви поцікавтеся взагалі тим, як розвивається ця справа, і взагалі, що там інкримінується, і взагалі, про що там іде мова. Вам стане смішно самому. Але це не смішно, тому що під час президентства Петра Порошенка навіть була заборонена перевірки, ви це знаєте. Я це знаю, так. І свобода слова, і демократія – це були не пусті слова. Не пусті слова. Те, що сьогодні відбувається, пане Любомире, знаєте, це квіточки. Ви знаєте, якщо зараз... Ви мені завжди кажете, ви поцікавтеся, Любомире. Ну так я вас запитуюся. Ну я журналіст, моя робота ставити запитання. Ви кажете, ви поцікавтеся. У нас ефір іде 60 хвилин. Якщо ми зараз зайдемо в годинну дискусію відносно цього, ви ж самі говорите, що ми маємо багато тематик проговорити. Я вам даю свою відповідь, а після того додатково кажу, поцікавтеся. І видайте окремий репортаж відносно того, що зараз коїться зі свободою слова. Я зараз вас цікавлюся. Що з телеканалом «Прямий»? Одразу хочу сказати, я вважаю, що це йде пряма атака з метою віджати цей телеканал у власників. На користь кого? Коли ми говоримо про атаку на цей телеканал, і коли ми говоримо про те, що взагалі коїться в інформаційному просторі останні 3 місяці, знов-таки задайте питання, кому вигідно? А вигідно це? Вибачте, Кремлю. І це не просто слова, тому що коли хтось говорить, не лякайте нас війною, не лякайте нас окупованим Донбасом, не лякайте окупованим Кримом, я знаходжуся на кримсько-татарському телеканалі АТР. І коли хтось таке говорить, то я завжди кажу, так поговоріть з сім'ями тих кримських татар, яких сьогодні, вибачте, затримують, арештовують. Поговоріть з сім'ями тих полонених, які повернулися, я вам це вже казав. Поговоріть з сім'ями військових, які сьогодні на фронті. І вони вам дуже швидко, за хвилини пояснять, так є в нас війна, це серйозно чи ні. Так само і зі свободою слова. Ви поговоріть. І знаєте, от було, якщо зараз четверта влада, реальна четверта влада в Україні, тому що ще одне надбання президентства Петра Порошенка, що засоби масової інформації, журналісти українські медіа стали реальною четвертою владою. Реальною, Любомире. І от якщо за півроку, зараз ви пройдете мимо цього, знаєте, буде як от ці історії про Радянський Союз, що коли прийшли за тими, я мовчав, коли прийшли за іншими, я мовчав, коли прийшли за мною, нема кому було на... Ви сказали, що телеканал «Прямий» хочуть віджати так в інтересах Кремля. Чуток існує дуже багато навколо телеканалу «Прямий». Я прямо вас запитаю. Віктор Медведчук цікавиться телеканалом «Прямий». Ви говорите, що є якісь кремлівські сили. Ще раз, я не можу стверджувати відносно цього прізвища, але одразу хочу сказати. Коли ця ситуація відбувається, давайте аналітично думати, це об'єктивно, от взагалі вся ситуація навколо Прямого, вона значно... Я не оптично кажу, Любомире, не оптично, я говорю конкретними речами, бо у нас конкретно одна країна-агресор. Конкретно прізвище Кремль і Путін. Вам достатньо? А як Путін може тут купити канал? А яким чином він володіє? Реально, давайте. Ефективно володіє 112-м, ЗІКом, Ньюсваном. Через Віктора Медведчука? Хвилиночку, але реально володіє хто? Путін. Давайте не розмивати меседж. Тоді, йдучи в ці самі, тобто реально володіє, там є зовсім інші власники, так? Тому що нас можуть слухати люди, реальними власниками є зовсім інші, так? Одного каналу є... Ефективне управління, я це сказав. Козак, ефективне управління, Любомире, я сказав. Тобто я правильно говорю, Путін через Віктора Медведчука цікавиться каналом «Прямий»? Кремль цікавиться. Через кого? Мені невідомо. Я думаю, журналісти розберуться з цим навіть скоріше, ніж правоохоронні органи. Дивіться, я починав це запитання, ми перший кримсько-татарський канал, і чому не вдалося ухвалити зміни до Конституції в частині статусу Криму, кримсько-татарської автономії, що заважало? Працювала конституційна група.
Якби вона, і чесно кажучи, як тільки вона видасть результати, наша фракція обов'язково буде це підтримувати. А чому так довго працювала конституційна група? Це там же достатньо довгий час. Любомир, якщо ви думаєте, що за 24 години можна там напрацювати серйозні так потужні там кілька рішення, місяців це лежить вже. Любомир, ще раз вам хочу сказати. От, наприклад, законопроект про відкриті виборчі списки розглядався тільки 2 місяці. Чому? Тому що є процедура. Про українську мову теж розглядався довго, тому що є процедура. А ви знаєте, що стається, коли порушується процедура? Просто після того ці закони скасовуються в суді. Як зараз вони б намагалися зробити, якби ми цю процедуру порушували. І є одна справа, коли кричать по телевізійних каналах, що процедура порушена, прекрасно знають, що вона не порушена. А інша справа, коли реально йде порушення процедури, і, на жаль, замість телевізійних каналів тихенько йдуть до суду наші вороги і скасовують ці закони. Дивіться, якщо хотіти, знаєте, в нашій країні часто говорять, головне, щоб була політична воля, так? Любомире, політична воля, але ми ж робимо не на один день закони. Ми робимо для того, щоб вони працювали, були ефективними, реально допомагали кримськотатарському народу і не були відмінені. Генеральним прокурором змінили законодавство українське, не потрібно юридичної освіти. Юрій Луценко живе, здравствує, досі на посаді генерального прокурора. Не живе, здравствує, а повернув $1,5 мільярди Януковича. Говоріть про це. З ним все погано чи що, я не розумію? Тобто він живий, здоровий, відпустці, здається, зараз. Я думаю, що сарказм тут не вміє. Так я не, просто Любомире, тоді говоріть, живе і здравствує, повернувши $1,5 мільярди Януковича. Цю фразу я сприйму. Так все добре з ним. Все з ним добре, але скажіть, повернув він $1,5 мільярди Януковича вкрадених? Напевно. Плюс. Я вам ви знаєте, я задоволений, що все ж таки протягом нашої цієї бесіди, майже годину, ви підтверджуєте, скільки позитивів було зроблено за президентство Петра Порошенка. А я її не заперечую. Це прекрасно. Заперечував, наприклад, на початку інтерв'ю. Наприклад? В тому, що стосується оборонної промисловості. А я від своїх слів не відійду. В питанні корупції і так далі. Ви можете подивитися мою творчість, скільки ми Я повністю підтримую, що всі корупціонери мають сидіти в тюрмі. Крапка. Я це сказав і 3-й раз повторюю. Я вам навіть процитую, ці слова мені закарбувалися в пам'ять. Петра Порошенка. Я тоді мав температуру 40, але ми Петра Порошенка лише могли зловити на полігоні. Ми підійшли до нього. Петро Порошенко мені сказав, якщо такі факти є, то у нас зон вільних від корупції немає. Це було у 2015 році, в лютому. 2019 вибухнув скандал. Але ми не про це. Якщо говорити про комітети, так? Європейська солідарність розрахована на якийсь комітет чи ні? Перше, ви знаєте, що ми звертаємося до всіх політичних сил парламенту, що коли формується взагалі Верховна Рада, там не тільки комітети, там комітети і дуже багато інших організаційних питань, має бути неухильне дотримання закону. Це може бути зроблено анархічно, коли закони по боку, а може бути зроблено відповідно до закону. Закон пропорційне представництво. І згідно з цим, Європейська солідарність, ми претендуємо на керівництво в 3 комітетах. Так само, як інші політичні сили претендують на керівництво також в певній кількості комітетів. Звичайно, більше за всіх претендують представники «Слуги народу», тому що в них фракція більш ніж 250 людей. Чому це важливо? Тому що немає більш поганих парламентарів чи більш добрих. Вони всі обрані українським народом. Вони мають отримати представництво в керівництві комітетів. Коли ми говоримо про сьогоднішній момент, то це перша позиція. А друга позиція, все ж таки, і ми про це з вами сьогодні говорили, завели дуже професійну і дуже потужну проукраїнську команду в Верховну Раду. Тому що, ви знаєте, після президентських виборів були дуже серйозні зустрічі з громадськістю по всій Україні. Після того був форум громадськості в Києві, після того ми змінили назву партії і проводили праймеріс. Багато людей пройшли праймеріс, багато не пройшли. Завдяки праймеріс ми знайшли значну частину команди, і партія використала це і в своїх списках, і в своїх формуванні команди партійні. Але коли ми говоримо про комітети, це мають бути не тільки пропорційний принцип, але й професійність. Дуже простий приклад, який ми сьогодні озвучували. І вже навіть з вами сьогодні. Генерал Забродський. Якщо мені хтось скаже,
чи є краща людина на керівництво комітету, я готовий дискутувати. Лен, на який комітет? З питань національної безпеки і оборони. А ще два можете назвати, на які ви претендуєте? І хотіли б. Не претендуємо, а ми можемо хотіли. фахово значно підсилити сьогодні державницьку позицію України як державницька політична сила. Це європейська інтеграція чи міжнародні справи, наприклад. Комітет у закордонних справах, так? Да, один. І ще один? І, наприклад, комітет з питань регламенту, тому що це є важливим. Сьогодні реформа парламенту, вона дійсно є на часі, і наша фракція, представники нашої команди, зокрема Андрій Парубій, зробили дуже багато для того, щоб ця реформа відбулася. Пане Артуре, менше хвилини, на крісло віце-спікера претендує Європейська солідарність, і якщо так, ви б хотіли мати крісло віце-спікера, і кого бачите на цій посаді? Перше, Європейська солідарність прийшла в 9-те скликання і балотувалася в 9-те скликання не за посадами, як сьогодні влучно сказала Ірина Геращенко, не за табуретками. Ми прийшли для того, щоб це скликання працювало не менш проукраїнськи, не менш проєвропейськи, не менш професійно, ніж це робило 8-те скликання. Я дуже дякую Артуру Герасимову, депутату, все ще депутату 8-го скликання Верховної Ради України. Він був і досі залишається до юри, поки що очільником найбільшої фракції у парламенті. Він же став депутатом ще просто формальності 9-го скликання вже від партії «Європейська солідарність». І дякую всім телеглядачам каналу АТR, які були з нами. Мене звати Любомир Ференц. Підписуйтеся на наш канал у Ютубі та Фейсбуці. І усім телеглядачам бажаю гарного і, головне, спокійного вечора.